І не сумнівайтеся, котики, мої діти будуть співати правильні пісні. Впевнена, що ваші також. Щоб діти співали гарних пісень, батьки мають бути музикантами. Чудова сумка кольору «Койот». Для гарних музичних інструментів розміру метр. Сумка транспортується з довгою ручкою. Є коротка ручка, подвійна на липучці. Укріплена поролоном, тонким поролоном. Відкривається молнія на дві сторони. Борт жорсткий, додає об'єм. Місце для чотирьох магазинів. Магазин АК, РПК не влізе. Ну, звісно, це наглядне використання, наочне пособ'я. Це так, це сувеніри. Ваші сувеніри, котики, я їх обожнюю. У мене колекція. Фіксація на липучку в трьох місцях. Чотири кармани. Щоб не заважали мухи та комарі, можна положити з собою прекрасний спрей від комашек. Весна, літо скоро. Вони будуть докучати, а нам потрібно, щоб ваше око було дуже прицільним. І щоб нічого вам не завадило, що робити правильно? Нищити, нищити цих тварин. Нищити так, щоб нічого не залишилося. Котики, гадіть.